Щойно буквально стало відомо із заяви генерального прокурора України Андрія Костіна про те, що сьогодні вранці при спробі перетину кордону затримали в Одесі Романа Гринкевича. Нагадаю, це син Ігоря Гринкевича, який проходить по справі про зловживання і про махінації на закупівлях одягу для ЗСУ. Давайте ми зараз послухаємо якраз заяву Костіна. Всі пам'ятають нещодавню резонансну справу, в якій сумнозвісному львівському в лапках бізнесмену та його спільникам було повідомлено про підозру щодо поставок неякісного одягу для ЗСУ на 1 мільярд гривень. Четверо фігурантів наразі перебувають під вартою. П'ятого сьогодні вранці було затримано в місті Одесі при спробі організації незаконного перетину державного кордону. П'ятому, який вже був оголошений в розшук. Повертаючись до основної теми нашого брифінгу. В першу чергу він стосується розслідування діяльності. Так от, Романа Гринкевича затримали, бо всі так хвилювалися про те, що він там втік, дали йому втекти і так далі. Тепер от будемо слідкувати за тим, як розглядатимуть справу Ігоря та Романа Гринкевичів. Як далі, ну от що, залишився без нареченої, без грошей, без можливості виїхати за кордон і зі справою. Поруся наречена, сяйво світла золочена.